У літньому таборі Центру творчості дітей та юнацтва у Прилуках дітей вчив англійській мові американець з Чикаго. Студент тамтешнього університету приїхав як волонтер за програмою Go Global, але Прилуки хлопець обрав не випадково. Звідси походить його родина. Деталі у сюжеті наших прилуцьких колег. Грегорі Аймаро у Прилуках не вперше. У 2015-му приїздив на два дні як турист. Цього разу працював у мовній школі дитячого табору більше двох тижнів. Про місто склав своє враження. Мені особливо подобається, що люди тут говорять прилуцьке українська мова, і вони не російською. Дітей у таборі волонтер вчив англійської. Навчаю від гарно. Ми з ним спілкуємося щоденно. Навчання було взаємним. How good your English is by translating what I say into Ukrainian. Для англомовних людей українська слов'янська мова, як українська, білоруська, російська, вони ж кирилиці пишуться, вони ж дуже важкі. І буває, путається в реченнях і не знає, що сказати. Волонтерство у дитячому таборі Грегорі Аймаро поєднує з науковою роботою. Зараз працює над магістерською. Я роблю дослідження, моє дослідження на тему нацистської окупації Чернівщини. Прилуки дуже цікаве місто, щоб досліджувати, бо багато людей, мабуть, половина населення Прилук були розстріляні у гіподромі, у Плісканівському ярі і інших містах. Серед розстріляних у роки війни прилучан і родичі Грегорі. Двоюрідна сестра мого діда, вона була розстріляна під час німецької окупації, як і багато прилучан. Волонтер розповідає, хоче приїхати до Прилук на рік і досконало вивчити цю сторінку історії своєї сім'ї. Прадід народився в Прилуках. Були чотири брати моєго прадіда. Два залишилися в Прилуках і два емігрували до Чикаго. Я американський козак, мабуть. Я вважаю себе слов'яни. І українець. 21 червня вихованці мовної школи Центру творчості дітей та юнацтва провели Грегорі Аймаро на батьківщину. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.